люстра рухається, стакани в серванті там теж цокають. І так, в мене не руйнується, в мене ще одна хата є, то там вже лопла хата. Коротше, вантажів багато, асфальт неякісний, м'яко виражаюся. Хата Олександра Паламарчука із Наркевичі Волочиського району знаходиться біля дороги. Чоловік каже, переповнені вантажівки їздять повз неї щодня. Контролювати це нікому. У селищі немає вагового комплексу. Тільки ж на трасі ставлять ваги, коротше. А так і хто там вірить? Ніхто там не важить. В минулому році я особисто зверталася в адміністрацію по поводу ремонту вище зазначених доріг. І також про рух великого габаритного, великого вантажного транспорту через наше ОТГ. На що мені була дана відповідь, що організовуйте людей, перекривайте дороги і таким образом забезпечите безпеку руху, упорядочите рух транспорту по ваших дорогах. А це ваговий комплекс поблизу села Пашківці Хмельницького району. Тут працівники обласного управління Укртрансбезпеки та служби автодоріг фіксують найбільше перевантажених автомобілів. Якби працювали цілодобово, то би всі возили по 20-22 тони. І може би в нас колись на кінець були якісь дороги. А для початку робіть дороги, будь ласка, круглосуточно стійте, контролюйте, то може тоді нас нарешті буде якийсь порядок. Наступив літній період, піднімається температура. І в разі підвищення температури до плюс 28 градусів також вводяться обмеження на рух транспорту, щоб не попередити руйнування дорожнього покриття. Допустимі норми при плюс 28 – 24 тонни повної маси і 7 тонн на віз. Аби водії могли перечекати спеку, в області облаштували спеціальні майданчики. Їх 28. Про їх наближення попереджають ось такі знаки. Направляють автомобілі для відстою працівники Національної поліції, патрульної поліції Укртрансбезпеки. Майданчики для відстою знаходяться поблизу об'єктів сервісу. Це для зручності водіїв, щоб вони мали можливість перепочити, пообідати. Від початку року працівники обласного управління Укртрансбезпеки зафіксували 83 факти порушення габаритно-вагових перевезень. Тетяна Пресикар, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.